часи постійного пресингу. Нехай спорт підтримає тебе. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійснені, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. Перемог не приносить. Перше порушення правила було зафіксовано з боку Літкар у цьому матчі. І, зрештою, давайте будемо переходити до складів команд. Отже, Golden State. Гераскевич зараз має момент і забиває Гераскевич. Польові гравці. Четвертий – Олег Іванов. 22-й – Сергій Божок. А зараз ще один гол влітає у ворота Штіфонова. Емоції у цьому матчі дуже високі. Причому з перших секунд. Зараз швидка контратака. Літкар. Отже, Соцький. Удар! Штіфонов перед собою! І добиває Соцький. 3-0. Варбанський пробиває. Рикошет. І, зрештою, останні секунди минають. Треба довести справу до удару. Шевченко. Либа. Удар з розвороту. Все. На цьому час вичерпано, отож 3-0. Розпочався другий тайм у поєдинку Golden State Літкар і... Четвертої та п'ятої команд у дивізіоні бронзу в попередньому сезоні. Команди, які прориваються. Тим часом Соцький, вихід м'яч на м'яч, але не зумів спрямувати м'яч. Соцький. Соцький п'ятою залишає на Федотова. Федотов. І 4-1 стає рахунок. У Кепкала гол плюс асист уже у сьогоднішньому матчі. Так от, відразу після тайм-ауту один гол. Ахмедов до кінця кусає свого суперника. Удар від Шевченка. Шевченку. Іванов. Іванов зіграв ризиковно і втратив м'яч. А зараз Федотов. Федотов подвійного удару завдає. Якщо рахунок стане 4-3, ось це так інтрига. У нас буде зараз Шевченко. Затягнув з ударом, пробиває Солодилов. Шевченко. Поша по флангу, простріл і Солодилов. Продовжують вони атакувати у 5 польових. За рахунку 4-2 на користь Golden State. Це абсолютно виправдано. Варбанський. Поша не обіграє Шинкарюка. А зараз ще й контратака буде від Golden State. Кепкал. Кепкал, удар Варбанський. Бачимо ще й голкіперські скіли. І ще одна атака, 30 секунд. Ткаченко, удар Шевченко, добивання. Перший удар Леонтович. І часу фактично на одну атаку залишається у Літкар. 10 секунд, уже навіть менше. Варванський на партнера віддає.